Вітаємо з України. У студії відкритого новини. І для вас працює Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Тривога лунала понад півдоби, а ніч знову пройшла під ворожими атаками. Росіяни з тимчасово окупованого Енергодара знову тримали під прицілом три території Нікопольського району. Обстріляли Мирівську, Червоногригорівську та Нікопольську громади. По житлових будинках місцевих жителів та цивільній інфраструктурі гатили з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Внаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді російські снаряди побили кілька приватних будинків, гаражів та пошкодили електромережу. У Нікопольській та Мирівській громадах рятувальники наразі обстежують території та з'ясовують всі деталі обстрілу. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих. Тримайте телефони і павербанки зарядженими та майте під рукою ліхтарики і свічки. Графіки стабілізаційних відключень не діють. Сьогодні у Дніпрі та Дніпропетровській області знов екстрені відключення світла, повідомляють в Укренерго. Енергетики кажуть, це вимушений крок, щоб збалансувати енергосистему та уникнути аварії на обладнанні. На випадок, якщо у вас зникло електропостачання, у місті є де зігрітися та зарядитися. Один з пунктів незламності працює у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. Під нього обладнали окреме приміщення. У разі знеструмлення живиться пункт від генератора. В університеті готові приймати всіх, хто шукатиме електрику та тепло. Відвідувачів зустрінуть філіжанкою гарячого чаю, а найменших – іграшками, розмальовками та книжками. Перевірила роботу пункту наша Ніколь Савченко. Працює пункт лише кілька днів. Та Олена тут уже втретє. Говорить, не помітити незламний важко. Інформаційний банер приведе куди треба. Мені був потрібен телефон, зв'язок з рідними. У мене мама старенька, їй 85 років. Кожен день ми з нею зв'язуємося. Постійно світ вимикають, тяжело дзвонитися. Щодня вирушати на енергорозвідку доводиться й Анастасії. Без електрики дівчині – ніяк. Навчання дистанційне, робота переважно віддалена, курси саморозвідку – теж онлайн. На 6-8 годин вимикають, немає отоплення, дуже холодно, на зв'язку, на світло, ти сидиш, думаєш, що робити, потрібно підзаряджатися, потрібно відповідати на робочі чати, потрібно якось дозвонитися до рідних, відповісти їм, тому що вони також переживають, також сидять без світла, і графіки в нас різні, коли в мене світло є, в них немає. У пункті незламності університету внутрішніх справ одночасно можуть прийняти понад півсотні людей. Запевняють, потужностей вистачить. Є, наприклад, 20 розеток. Якщо потрібно буде, їх буде завтра 40 розеток. Якщо потрібно, їх буде 60. Так само, як є пункт для обігріву, стоїть 3 чайника, чай, кава. Якщо потрібно, їх буде 10. А ще в незламному – інтернет від Старлінку. Для малечі – дитячий куточок. Тут і м'які іграшки, і книги-розвивалки, і яскраві комікси. В ньому тут розказується про все, які зривчаті вещества є, де вони можуть знаходитись. От всі вибухові предмети, які в нас є, де людина, дитина може побачити. Є в пункті незламності і аптечка. Вона комплектована, тут є в неї все необхідне. Які ліки, як ними користуватися. А також ми можемо, якщо комусь необхідно, пригласити з нашої санчасті врача, терапевта, який прийде і окаже першу необхідну медичну допомогу. Працює пункт незламності по буднях з 8 до 18. За критичної потреби готові подовжити графік, говорять у незламному. У нас є вода завжди, гарячий чай. Можна зігрітися, також є печиво, цукор. Будь ласка, приходьте, ми завжди раді відвідувачам. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». І ще одна корисна інформація. В Україні створили сайт, де зібрали заклади зі світлом та інтернетом, які знаходяться поблизу вашого будинку чи роботи. Достатньо обрати місто та район, і програма сама запропонує інформацію про доступні локації. А ще адреси, ціни і навіть дані про наявність кави. Розробники кажуть, якщо сервіс матиме попит, вони його вдосконалюватимуть. Цьогорічна зима з відключень електрики може бути для українців непростою. Завдання кожного – максимально підготуватися. Свої рекомендації дають і в МОЗ. Зокрема, радять переглянути склад домашньої аптечки. Там завжди мають бути еластичні та звичайні бинти, пластирі, неспиртові серветки, рукавички, пінцет, термометр та ножиці. З препаратів – знеболювальні та жарознижувальні, сорбенти,
Крем та таблетки від алергії, стерильний фізрозчин для промивання ран, краплі для промивання очей та антисептики. Крім цього, в умовах воєнного стану рекомендують додати в аптечку якісний турнікет. Зілля на понад 1,5 мільйона гривень. Наркотичні речовини вилучили правоохоронці Дніпра під час обшуків. За підозрою у їхньому збуті працівники кримінальної поліції затримали 3 людей. За місцем проживання фігурантів поліціянти знайшли майже 100 сліп пакетів з метамфетаміном і марихуаною, понад 140 різних пігулок, електронні ваги, набої та мобільні телефони. У гаджетах були більше як 200 фото з координатами місць закладок. Двох чоловіків і жінку затримали. Слідчі повідомили їм про підозру. Санкція статті від 6 до 10 років з конфіскацією майна. А в Новомосковському районі поліція знайшла у 3 місцевих жителів 5 гранат різного типу із запалами. За місцем проживання фігурантів працівники СБУ та кримінальної поліції провели обшуки. Боєприпаси іноземного виробництва вилучили і направили на експертизу. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Вона передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років. Вже цього місяця перші безпілотники, на які збирали всім світом, створять флот морських дронів. Про це розповіли у Мінцифри, коментуючи результати роботи «Юнайтед-24». За 7 місяців на гуманітарну платформу задонатили понад 230 мільйонів гривень. Ініціативу президента України підтримали громадяни 110 країн. А амбасадорами «Юнайтед-24» стали відомі діячі світу. Астронавт Скотт Келлі, історик Тімоті Снайдер, футболіст та екс-очільник національної збірної Андрій Шевченко, рок-гурт «Імедж». Dragons. Завдяки глобальній програмі та внескам небайдужих вдалося придбати тисячі необхідних апаратів для медиків, карети швидкої і обладнання для ЗСУ. А в Дніпрі чергова благодійна лотерея на користь ЗСУ. Головний лот – футболка гравця ФК «Дніпро» Павла Ксьонза з автографами футболістів збірної України. Про це повідомив у соцмережі керівник фанатського руху Євген Переверзєв. Також розіграють пам'ятну футболку зі шкіпером. Умови незмінні. Зробіть внесок на картку, надішліть скрін і отримайте номер учасника. Більше донатів – більше шансів виграти. Ціна лоту – 200 гривень. Дедлайн реєстрації – 11 грудня. Переможця оберуть рандомно. Результати оголосять 11 грудня о 18-й. Кошти підуть на підтримку фанатів Дніпра, які зараз служать у лавах ЗСУ. Адвент-календар з донатами. Український Твіттер запустив ініціативу для щоденних донатів на ЗСУ. Ідея в тому, аби день у день надсилати будь-яку суму нашій армії і потім писати про це в мережу з хештегом «Донатний Адвент». Твіттером вже гуляють десятки дописів зі звітами. Користувачі виставляють свої скріни. Суми різні – від кількох гривень до сотень євро. Також українці радять актуальні збори, куди можна скинути подарунок військовим до Різдва. Тепер офіційно наш. Україна отримала оригінал сертифікату ЮНЕСКО про включення борщу до списку всесвітньої нематеріальної спадщини. І якби росіяни не намагалися привласнити собі рецептуру головної української страви, і скільки б не називали її проявом нацизму, тепер цей прояв під охороною ЮНЕСКО. Офіційно Київ кілька років на міжнародному рівні боровся за захист українського борщу. Автентичної, ні на що не схожої страви, яка існує в нас століттями. І тепер борщова перемога у наших руках. На цьому я з вами прощаюся. До наступного випуску новин на відкритому. Після не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube та ставте файники. Бережіть себе та будьте обережними на дорогах.